Перше офіційне знайомство із журналістами та одкровення для їхніх глядачів та читачів. Новий керман із Черкаської ОДА відбув свою першу прес-конференцію. Після короткого представлення відповів на наболілі питання, які постали після оприлюднення указу президента. Зокрема, щодо нерухомості в Росії, право власності на яку виникло у розпал операції об'єднаних сил. Новопризначений керманич області заявив, це не бізнесова справа, підприємництво в Україні-сусідці ніколи не вів. Свого часу Ігор Шевченко декларував квартиру, частину нежитлового приміщення та земельну ділянку в Росії. Сьогодні журналістам пояснив, це пов'язано з трагічною історією, яка відбувалась в його родині. Мовляв, родина його молодшої сестри проживала в Російській Федерації. Чоловік трагічно загинув, тож нерухомість придбали спільними коштами для родини зятя, зокрема для дитини, адже залишилися дуже щирі стосунки. Сам Шевченко опікувався вихованням сина сестри. Ця дитина виросла у нас в Черкасах. Попередні губернатори його нагороджували іменними подарунками, годинниками. Він прославляв нашу область на багатьох конкурсах. Дитина написала 17 років. Вона називається «Мала научна робота по вивченню іноземних мов в шкільних».